Завжди треба бути готовим до того, що ти подзвониш втретє на роботу. Немає значення, свято, не свято. Більшість людей думає, що пожежники сидять, нічого не роблять, чекають, поки поступить повідомлення про пожежу. Справді то не так. У них день розписаний по хвилинах. У них згідно розпорядку дня проходить зміна чергування, потім в них є заняття до обіду, після обіду в них є півгодини вільного часу і знову починається заняття. Догляд за технікою. Якщо все спокійно, ніяких повідомлень про якісь події не поступають. І якщо поступають повідомлення про якісь події, вони залишають все і виїжджають надавати допомогу людям. Ти йдеш на зміну і не знаєш, які сьогодні виїзди будуть чи не будуть, і які там випробування чекають тебе на зміні. Тому всі повинні бути фізично підготовлені, морально підготовлені до такої роботи. Не може людина знати, куди вона йде і що її чекає. Спланувати свій робочий день там до хвилини дуже важко, тому що ніхто не знає, коли поступить дзвінок і можна виїхати і ліквідувати ту пожежу чи і цілу ніч. Основою восени найбільше випадків буває спалення сухої трави. Це дуже затратно для нас і для держави взагалі, бо величезний ресурс тратиться для того, щоб ліквідовувати ті пожежі. Їх буває більше 10 в день. Ми вже всі автомобілі, які є, виїжджають на ліквідацію тих пожеж. В той же час можуть поступати повідомлення про якісь серйозніші виклики, де потрібно безпосередньо давати допомогу людям. А машини задіяні. Буває таке, що хлопці пішком від машини далеко відходять, бо заїзду немає можливості під'їхати. Збільшує час того виїзду, прибуття і приводить до більших матеріальних збитків. І неодноразово було, що від спалювання сухої трави горіли будинки, господарські будівлі, автомобілі. Через те, що десь люди нехтують тими правилами безпеки і допускають таке самовільне спалювання сухої трави. Велика проблема у нас є хімічні виклики. Людина викликає службу і ми виїжджаємо до місця. І виклик не підтверджується. В цей же час може десь в іншому кінці району чи міста бути дійсно якась серйозна ситуація, де людині треба наша допомога, а автомобіль тривалий час буде повертатися до того місця, бо виїхав десь комусь там, захотілося постувати. Також ти можеш собі чітко спланувати якийсь свій позаробочий час, практично немає, тому що якщо стається якась серйозна ситуація у районі, то збирають весь особовий склад і ми виїжджаємо до місця. І це всі знають, протягом 2 годин всі збираються в частині. У нас є 2 працівники, які в минулому році тут недалеко біля нас врятували чоловіка. Врятували чоловіка на пожежі, він вже був без свідомості, вони йому зробили непрямий масаж серця, штучне дихання і швидко його забрали в реанімаційне відділення і людина вижила. Зараз на озброєнні підрозділі є великогабаритні автомобілі. І неодноразово ми вже зверталися, дехто вже і вжив заходів з керівників. У нас дуже важко в деяких місцях добратися до місця пожежі через вузькі проїзди, через необрізані гілки дерев в садах, що дуже часто ми там і ламаємо і зеркало в машині, відриваємо маячки і розбиваємо стекла. Дуже багато випадків таких є, але десь люди вже починають трошки, хотів би, щоб більше на то звернули увагу, бо ситуація така дуже серйозна. В зимову пору теж дуже важко буває таке, що коли великий сніговий покрив і під'їзду до джерел протипожежного водопостачання не дуже є, є лід на річках і не завжди є можливість забрати воду, тоді це ускладнює хід гасіння пожежі. Часто у нас бувають екскурсії з садочків, шкіл. І дуже часто діти кажуть, що хочуть пов'язати своє життя з нашою професією подальшому. Але саме найбільше, що їм подобається, це приміряти одяг пожежного і сісти в машину.